Всім привіт! Привіт, вільний народи вільної країни. Hi guys. Today we have clay chalk from Білогірська and Cambrian clay. Це глинокрейда з білогірської крейди та кембрійської глини. Поїхали. Guys, if you like my content, you can support me on Buy Me a Coffee. You can do it once or you can buy a monthly subscription. There are 8 levels to choose. You can get early access, exclusive videos, private lives, and many more bonuses. The link is in the description. Друзі, якщо вам подобається мій контент, ви можете підтримати мене 3 способами. Перший – Buy Me a Coffee. Там можна зробити одноразовий донат або придбати місячну підписку від 1 долара. Там є 8 рівнів. На кожному рівні різні бонуси, такі як ранній доступ до відео, ексклюзивні відео, закриті прямі ефіри і багато-багато іншого. Другий спосіб – це Donate.ua, донат від 10 гривень. І третій спосіб – це просто скинути на мою картку Монобанк. Всі ссылочки будуть в описі відео.